Вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті вирішив протестувати свою гребінку. Виїхав на таке от поле. Глубокий після сої. Ще мокро, налипає, але гребінка працює. Так от вирішив трошки порепетірувати. Так дві сотки десь відрепетірував. Вийшло так, що оптимально на самому нижньому положенні. Гребінка відходить назад, прийшлося стягувати. Тут система така, що з пружиною на цю жур. Так, то працює на спружині, в упор до ланцюжка. Зразу показались мінуси. Перший мінус – це довжина зубів на гребінці. Очевидно, що треба було сантиметрів 4-5 зуби зробити більшими. Углозйоми тримаються, все жорстко. То, що земля налипає, бо мокро. Навіть дуже мокро. В принципі, гребінку я задоволений. Зараз заведу, покажу, як воно в роботі. Трюка ужасна. Так воно от працює в роботі. Далі ланцюжок не пускає. Як бачите, хапає перед і зад, а середина трошки додалась краще. Ну нічого, я думаю, що якщо порати гарну землю, суху землю, то ребенок буде працювати краще. Бо от проскакує грудяки, а на сухій землі буде набагато-набагато краще. Так що випробування пройшли. Перша така от репетиція відбулася на чужому полі. Наступного тижня почну вже щось орати. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу.